Київ, 25 лютого, 18.00, Стереоплаза. Приходь на концертін гурту номер 1 Open Kids. Тебе чекає нове масштабне шоу «Круче всіх». Гурт, що не має аналогів в Україні, який надихає мільйони тінейджерів та дітей на творчі і сміливі досягнення. Шукай інфу у соціальних мережах Open Kids, Multiplex та музичного каналу М1. Тільки живий звук і живі емоції. Квитки в інтернет та по телефону 044 222 80 40.